Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2014 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості аверса, дізнаємося особливості реверса, який штамп утворюють аверс та реверс, розглянемо технічні характеристики даної монети і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2014 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з магнітної сталі, яка покрита латунню. Що ж до тиража, то тираж монети складає 250 мільйонів екземплярів. Вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монети має рифлений. Тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Дана монета виготовлялася на Київському монетному дворі. Що ж до 10 копійок 2014 року, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, монета має лише один штамп – штамп 2 ІВМ. Проте, перед тим, як визначити його, ми поговоримо таке, що по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, для того, щоб визначити штамп будь-якої монети, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказане на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. Отже, сьогодні ми визначимо штамп 2 ІВМ. Чим він характерний та які він має особливості? Як завжди, визначення штампу монет ми розпочинаємо з аверса даної монети. Які характеристики та як можна охарактеризувати технічні характеристики штампа другого по аверсу від 10 копійок 2014 року? Отже, штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2014, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться на аверсі в одній площині і розмір зображення він більший. Саме так ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп другий. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково повинні перейти до визначення реверсу даної монети. І сьогодні нас цікавить штамп ІВ. Але перед тим, як визначити штамп ІВ по реверсу 10 копійок 2014 року, ми повинні визначити, що це штамп І. Адже штамп ІВ іде уточненням штампу І і доохарактеризовує його. Отже, 10 копійок 2014 року штамп І характеризується так. Ми дивимося на гру номер 2 і бачимо, що груна номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В груні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп І. Що ж до штампу ІВ, то він є уточненням штампу І. І говорить нам таке, що вінок, він великий і упирається майже в кант. Це можна наглядно бачити в цих місцях. І чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона маленька і тонка, складає 0,15 мм. От саме такі особливості ми можемо відзначити по штампові І. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 2014 року, який має штамп по каталогі така 2 ІВМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монета має мілкий. А так як гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми докладно визначили штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2014 року, які мають штамп 2 ІВМ, на даний час коштують від 20 до 30 копійок за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що випущена банком і не була в обігові, ціна складає від гривні до гривні 20 за один екземпляр. Саме таку ціну мають монети 10 копійок 2014 року. Що ж до особливостей 10 копійок? Про ціну звичайної монети ми поговорили, про те, які монети коштують дорого, ми поговоримо зараз. Отже, в 10 копійках 2014 року ми перше звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал 10 копійок 2014 року зі штампом 2 ІВМ є магнітна сталь, яка покрита латунню. Отже, монета є магнітною. А якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести латунь, алюмінієву бронзу, мідно-нікелевий сплав, алюміній, мідь, нікель, то це буде вже цінна монета, яка відома лише в кількох екземплярах і згідно проходів на аукціонів,
коштує на даний час від 10 до 12 тисяч гривень за один екземпляр. Тому ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Також особливу увагу, як я вже сказав, ми звертаємо на магніт. 10 копійок 2014 року виготовлена з магнітної сталі. Отже, монета прилипає до магніту стандартно. Якщо ж ви знайдете монету, яка не прилипає до магніту, це вже буде цінна монета. Ціна її буде стартувати від 800 гривень за один екземпляр і в залежності від стану збереження та зацікавленості колекціонерів. Тому друге, на що ми звертаємо увагу, на те, чи магнітна монета, чи ні. Цінна монета повинна бути не магнітною. Також увагу свою ми звертаємо на гурт монети. Стандартний гурт 10 копійок 2014 року зі штампом 2 ІВМ, він є рифлений з мілкою насічкою. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, і тоді буде штамп 2 ІВГ, де літра Г значить, що гурт гладкий, то це буде також цінна монета, яка коштує від 8 тисяч гривень за один екземпляр. Але це повинен бути гурт, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не такий, який сточений механічно. Якщо ж гурт сточений механічно, то ціна монети дорівнює рівно своєму номіналові, тобто 10 копійок, і дана монета колекціонуванню вже підлягати не буде. Тому на гурт ми також звертаємо увагу. І особливу увагу ми звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо при переборі 10 копійок 2014 року ви знайшли монету, яка має відношення аверсу та реверсу при повороті, так як перед вами на 0 градусів, це буде звичайна монета. Ціна її від 40 до 50 копійок. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот аверсу до реверсу на 30 градусів, ціна вже коштуватиме від 100 гривень за один екземпляр. Що ж до 30 градусів, такі монети є нормальними і не підлягають колекціонуванню. Якщо ви знайдете монету з поворотом на 90 градусів, ціна складає від 300 гривень. З поворотом на 180 ціна складає від 1000 гривень та в залежності від того, який стан збереження монети і наскільки зацікавлені колекціонери. Тому саме такі особливості ми повинні звертати увагу в 10 копійках 2014 року. Якщо у вас залишилось запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 2014 року, штамп 2 ІВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є монети, прислайте їх на оцінку. З радістю допоможу та розкажу вам всі особливості кожної монети. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони коштують та які особливості має кожна монета. І зараз, як завжди, в кінці відео зроблю загальний підсумок, що нам відомо про монету 10 копійок 2014 року. Отже, це, зокрема, обігова монета України, яка виготовлялася з магнітної сталі, яка покрита латунню. Що ж до особливостей? Звичайна монета, яка є магнітною, коштує на даний час від 40 до 50 копійок. Якщо в банківському стані, від гривні до гривні 20 за одну монету. Дорого ж будуть коштувати монети, які не прилипають до магніта, тобто до магніта вони не беруться, які виготовлені з іншого метала, які мають відношення аверсу до реверсу більше, ніж на 30 градусів, та монети, які мають гладкий гурт. Всі інші монети в 2014 році, вони ціни не мають. Тому на них ми великої уваги не звертаємо. По каталогу ІТК монета має лише один штамп і інших варіантів виготовлення вона не має. От саме таке хотів вам розповісти про цю монету. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою.